Правоохоронці вилучили у жителя Херсона 5 гранат, частину з яких він ховав в одеському супермаркеті. Чоловік планував продати боєприпаси, 3 гранати він ховав у себе вдома, ще 2 у камері схову магазину. Власне, саме там і знайшли боєприпаси адміністрація торгівельного закладу і тоді звернулася до правоохоронців. Хоча покупця гранат затриманий так і не знайшов, тепер йому загрожує від 3 до 7 років в'язниці. Привез гранати із Київської області в Одесу для продажи или обмена. Покупателя я не нашел. Поліцейські вилучили у жителя Херсона гранати РГД-5 з запалами. 2 небезпечних предмета чоловік зберігав в камері схову одного з супермаркетів. Ще 3 правоохоронці виявили в орендованому помешканні.